Action of Prayer. Thank you.
Преклонши колена Господу, помолимся. Господи Иисусе Христе Боже наш, Боже всякого милосердный и широк, даже милость безмерная и чудовищная, и смиренная почему-то Твоего вычислу, и падающийся страхом и трепетом, как рабы недостойные, вовремя Твоему Богу, верующих и несмиренно приносящих Господа молитвы и молитвы, славы, хвали, поедем и величание, и припадающие паки, благоритые, безмерные и неизучимые на свете, смиренно валящие, как уже ныне молитвы, а буквы и приятные, приносимые в полу, и шоу, и си, и опреднее Твои искренние, и усы, и молитвы, и приспевающие Твои владеяния, и сы, и сирение, и сия закона, стояние, благодаря, и мир, и безмятежность, и дарья, и безобезначальный принос всеми христианами, твоими неслушным твоим, твоими нам существе, славному Богу, всегда благодарение, приносите, приманая Господи, Господи, сподобиши, слава тебе Богу, погодителю нашему, постигали і математику,
і мову, і так далі, і інші предмети. І от так день за днем, рік за роком проходило время і час. І от уже сьогоднішній день ви являєтесь випускниками. Тобто на сьогоднішній день ви вже закінчили школу, яку не так давно почали, і от перед вами відкриваються двері нової школи, школи життя, яку вам предстоїть вступити, і, звісно, вже не за руку будуть вас вести родичі ваші, оскільки ви вже взрослі, але самим вам прийдеться пройти через двері життя і вступити в школу життя, яка почнеться для вас буквально із сьогоднішнього дня, а може через декілька днів. І, звісно, хто-то із вас ще буде продовжувати свою науку, постігати, поступити таке-то учебне заведення, хто-то буде допомагати родичам, хто-то буде трудитись для того, щоб придбати для себе, для собственного життя, пропитання, для одежі і так далі. Но, однак, все ж таки, не дивлячись на те, хто чим буде займатися, не повинні ви забувати науку із наук. Тобто, де б ви не знаходились і де б ви не були, завжди ви повинні пам'ятати з благодарною пам'яттю своїх родичів, які до сьогоднішнього дня і вкрить, звісно, заботяться і будуть заботитись про вас. І вмісті з тим не забувати своїх воспитателів, учеників, які старались, щоб преподати вам ту чи іншу науку, щоб навчити вас першим крокам науки, тобто як держати ручку, як написати ту чи іншу букву, як прочитати те чи інше слово. І все ж таки Господь і ангел-хранитель на всіх дорог і путях вашого земного життя. Так, час окончання, я зараз вам дам маленькі подарочки. Яке теж постарайтесь охранити на протязі свого життя. Завжди, щоб носили собою. Михайло.
Миколаєш, ви коли брали хрестик, вона знімала чи ні? Миколаєш, вам дали це діло. Тільки рука була зайнята. Нам ще раз треба вам дали, і ми сам підсвітлили. Так, Миколаєш, будь. Де певно колосарки ще воду не взяли? Дали це касету. Ну, яку тобі дали? Де? А я, як Миколай, мені дали таку. Так. Бачили? А що мені? Що тобі не дали? Дівчата давали Божої Матері, а... Де ми тягнули? Ні. Ні.
Що ви ж мені? Ти просто не знали, що я мій. Давай. Зараз ще щось тобі відріжемо, щоб точно було більше. Ні, не говори. Ножниці є. А Шермен як казав, входи? А ні. Я не разом не говорю, там наш комик. На рух. А от що саме? Що він спитався мами спочатку, чи я дозволяю їй курити? Мама сказала, один в одного беруть цигарки, то курять що? А після ще бере до папи, йде, питається. Я нічого не бачу. Що, як це один у одного? Ти у папу береш такі чи? Так, він у мене бере. О, не знаю. На вулиці темряво. Зараз ніч. Ні, все чорне. Я нічого не бачу. Не бачу. Я не бачу тебе, не бачу. Я нічого не бачу. Заспокойся, тихо. Заспокойся. Тихо. Це тато. Тату. Тату, я не бачу. Зроби щось, допоможи мені, я не бачу. А можна подивитися? Знаєте, вуха носом зеркало. Чекай, я тебе сумуюся, зеркало сумуюся. Можу показати раму свою. Як ти животом робиш, покажи? Матір, Бог. А не крися, а? Чекай, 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 чекай. Тихо. Так. Убиток принца магії. Ходи, вже. Покажи, як животом. Там немає. Чекай, чекай. Так подіри туди-сюди. Я слава. Алло, я не знаю. Так, все. Я хотів би дізнатися про вас. Ходіть! Не лапай плутку руками, ти знаєш, де тут дистанція.
зараз. Не знімай. Хвалиш, Кирил? Ти ж рідно. Хорошо, більше хвостик дивят. Сюди. Ваш мать, я тебе номер який? Шост. Мені не вже перше питання. Нічого зав'язано. Ні. Ти що, стяй, ти прикол, до стакану. Ніхо, стрій. Давай я тобі зав'язую. Я тобі причоса. Я тобі зав'язую. Так. Сидиш, у вас банка краски лишилася. А ми знаємо економити. Погано. Ми знаємо, чим економити. Так, змінюється. Не пішла так. Це було покрасив? Так. Що лишилася банка? Коли? Та ми зараз все покрасимо. Що, щоб поїдемо, все покрасимо. Так, все, збирайте ті банки, мити руку. Він дя. Хлопці, підлогу витягли. Що? Що? Підлога. Я же не там. Ой, что снимаешь? Ой, я. А что там? Бей, добровольно. Вау! А что знаешь? Иди сюда, Артур. Иди сюда, Артур. Артур, лови. О, эй. Да иди сюда. Он перемывается.
Та ж переключи. Ось я останній раз слухав. Ну дайте я подивлюся туди. Опа! Да, дайте я. Ну, так. Я ж того боку дивлюсь. З якого боку? З того боку. Свого? Якось. Це ви знімаєте, да, вже? Дві, кльово. А ну, чекайте. А ну, ми туди дивіться, хтось на дорозі йде. І добрий хтось йде. Міша, ти там з дівчиною. Дайте я подивлюся. Та й хватайте Інник у руки. Інна. Ми вже позамітали все. Ті позамітали. Так, так добре позамітали вони. Чекай відстань. Ну ж не ловиш такої відстані. Не ловиш такої. Тож не ловиш там, де Артур. Да, тому давай. Хочеш тебе саме відстань? Да, так, ну, бери Інга Інник у руки вперед. Дай, ти попадеш в кадр. Падай. Ну дікай. От красиво. Іди бери. Тебе, це воно трайте воно дорогу. Я йду на свої тут. Треба ще знімати на постати. Що, це що мій, що? Це не прям, кажи. Кажи, ти не втратиш. Це ж не тобі казати, а чого сердець, Миколаївич? Пожаліться. О, зараз. Красиво, побілуєць і катається коронами. Побачите, хто на касеті, які ледаки були, хлопці. А я зараз беру щітку малькую. Іди бери. Зараз я покажу, як я білую. Лиш раму не покажу. Вау! Тут озаді. Міш! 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 Туди! Ну що ти зробила? Іди плисав так. Що? Поверни туди. Туда. А що, біла? Біла. Перший край, дивіться на мене. Ого! Тільки ти помогла! О! Мене босс не загрузняв. Боже, горне! Я нарисую. Дай хоч розчесатися. О, моя фанта. Прийшла. Галтував. Ще одна ручка є. Ага, слушай, я. Це туфлі вже одіваю. Ще й на чорну прийшла. Хорошо. Що ти казав, має прийшла? Да. Російської мови не треба. Нічого прочити не ставити? Вообще нічого не кладеш. Ні. А ці її не кладу, тут не ставиться за екзамен нічого. Вона не здавала всі прочитки, так? І що тут? Так, так. Та нічого, лише от не таке можна поставити. Угу. Да. Ну так не де видно з вас. Ти це буде підозріло, що ви саме його тримаєте атестат. Так. Я можу писати. Тут одна клітинка для історії і все, а тут же ж дві історії. Thank you.
мама, не ждет и нас нечаянно беда. Я как из вершины вулкана, я предсказать не в силах никогда. Главней. Почати наш вечір випускний. Приємно, що тут біля школи людей так зібралось багато. І рідні, і друзі, і знайомі до нас завітали на свято. Подія, що нас тут сьогодні зібрала, для кожного значить не так уже й мало. Із школою нині прощаються ті, хто 11 років провчився в ній. Стривай, а де ж випускники? Мабуть, в останній раз за партою сидять, про школу на прощання гомонять, все згадують, і перший клас, і те, що не завжди було гаразд, і перше слово, що навчилися читати, і вчителів, і ті предмети, які доводились вивчати. Ось зайдуть на лінійку в останнє. Наші друзі, найстарший клас, хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. Злинь же музику в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вищі голови, йдіть веселіше, з нетерпінням чекаємо на вас. Випускників 1999 року. Шановні гості, батьки, випускники, присутні вчителі. Святковий вечір, присвячений випуску 1999 року, оголошується відкритим. В нашому святі сьогодні присутні жителі села, батьки, вчителі, сільський голова Капанистий Петро Васильович, голова ВАТ Маяк Ткачук Микола Васильович, вчителі, класні керівники, які навчали наших сьогоднішніх випускників. Білою хлібиною, силою земною ми вітаємо гостя, просимо до хати. Нехай чорна хмара плине стороною, хай не заважає гостей частувати. На рушник розшитий кладемо хліб і стіллю,
щоб легка дорога склалась на країну, щоб у вашій праці і в учнім дозвілі шанували світі над усе людину. За вашу ласку і терпіння, за мудрі поради і науку, перед вами голови схиляємо нині і вдячні будемо вам до віку. Прийміть, коровайці і румяний, як символ достатку і поваги. Подяку за те, що ви з нами, за ваше терпіння і увагу. Спасибі за коровай, як символ достатку. Надіємося, що дійсно він допоможе нам вижити в цей нелегкий час в школі. Слово для ознайомлення з наказом по школі надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Голяк Надії Костянтинівні. Наказ номер 66 від 18 червня 1999 року про випуск учнів 11 класу. На підставі рішення педагогічної ради від 18 червня наказую випустити школи з врученням атестату про повну середню освіту особливого зразка з врученням медалі золотої. Атестат про повну загальну середню освіту та золоту медаль за особливі успіхи у навчанні отримує Ряба Віта Дмитрівна. Привітаємо Віту і запросимо отримати медаль. Атестат про повну загальну середню освіту і золоту медаль за особливі успіхи у навчанні отримує Бась Юлія Вікторівна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Соловей Юрій Миколаєвич і срібну медаль за успіхи у навчанні. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Кока Людмила Анатоліївна і срібну медаль за успіхи у навчанні. Випуск
з врученням атестату про повну середню освіту звичайного зразка. Шановні друзі, я хочу нагадати, що разом з атестатом про повну загальну середню освіту наші випускники отримують посвідчення про курси тракторної справи «Хлопці і дівчата крою і шиття». Отже, атестат про повну загальну середню освіту отримує Базилюк Микола Миколаєвич. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Чокля Неля Петрівна. Такий же атестат отримує Ткачук Михайло Анатолійович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Бабинська Ольга Валеріївна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Лисая Ніна Іванівна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Лісничок Людмила Петрівна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Добровольський Артур Васильович. Аналогічний документ, атестат про повну загальну середню освіту отримує Денейко Валентина Олексіївна. Атестат про повну середню загальну освіту отримує Гуцу Андрій Олексійович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Ткачук Тетяна Іванівна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Грижак Оксана Борисівна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Гоменюк Дмитро Вікторович і грамоту. Похвальна грамота за особливі успіхи у вивченні біології. Привітаємо Дмитра і запросимо отримати атестат. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Грижак Альона Васильівна.
повну загальну середню освіту отримує Галущак Михайло Володимирович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Василкан Юрій Георгійович. Аналогічний державний документ отримує Бурля Інга Олександрівна. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Колотило Микола Георгійович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Мунтян Михайло Олександрович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Банар Микола Васильович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Бурля В'ячеслав Вікторович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Кордулян Дмитро Іванович. І атестат про повну середню загальну освіту отримує найближчим часом Скрипник. Шановні присутні, сьогодні у нас особливе, надзвичайне свято. Сьогодні у нас випускний вечір, головними учасниками якого є випускники 1999 року. Ось і нас хочу побажати вам, випускники 1999 року, міцного здоров'я для здійснення своїх мрій, щасливої долі, щасливого кохання, особистого життя. Попутнього вітру вам, випускники 1999 року. Ви знаєте, що шкільне життя, воно багатогранне. І наші випускники сьогоднішні брали активну участь і в спортивних заходах, і в художній самодіяльності, і військово-патріотичному вихованню. Тому я надаю слово Майі Федорівні і Валерію Васильовичу, які вручать нагороди нашим випускникам, які проявили себе в шкільному житті. Будь ласка, Майя Федорівна. Почесною грамотою нагороджується Баз Юлія за активну участь в шкільних та районних предметних олімпіадах та участь в загальношкільних заходах. Чесною грамотою нагороджується Колотило Микола за зайняте друге місце в районних змаганнях по карате. Базилюк Микола за активну участь у позакласних та позашкільних заходах. Ну, ви знаєте.
хвилиночку. Мені здається, якщо б були представники з Інституту кінематографії Карпенка-Карого, вони б, може, цього хлопця здібно і замітили. Наскільки він нам запам'ятався своїм активним життям. У ролі Вєрки Сердючки. Почесною грамотою нагороджується Гоменюк Дмитро за участь в шкільних та районних предметних олімпіадах та активну участь в загальношкільних міроприємствах. А також іменем запам'ятався в ролі Діда Мороза. Почесною грамотою нагороджується Галущак Михайло за активну участь в загальношкільних заходах та участь в районному огляді художньої самодіяльності. Почесною грамотою нагороджується Соловей Юрій за активну участь в шкільних та районних олімпіадах та участь в позакласних заходах. Почесною грамотою нагороджується Ряба Вікторія за участь в шкільних та районних предметних олімпіадах, за активну участь в громадському житті школи, участь в конкурсі «Міс школи», участь у художній самодіяльності, за допомогу у підготовці і проведенні виховних заходів. Валерій Васильович, будь ласка. Наші хлопці – прекрасні майбутні воїни. Як відомо, кожен чоловік проходить сувору школу життя. Це служба у Збройних силах України. І першим кроком наших випускників сьогоднішніх до цього стало проходження військово-польових зборів у спортивно-оздоровчому таборі. І я хочу з приємністю констатувати той факт, що всі хлопці, випускники Важковецької школи, були відмінниками, як раніше говорили, бойової політичної підготовки. І тому за здачу нормативів, за прекрасну дисципліну, за все те хороше, чим вони відзначилися на польових зборах, хочу вручити їм відповідні дипломи, відзнаки. Нагороджується учень Важковецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Василькан Юрій за зайняте перше місце в подоланні смуги перешкод на польових зборах. Нагороджується учень Важковецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Гуцул Андрій за зайняте друге місце в подоланні смуги перешкод на польових зборах. Нам залишається побажати, щоб вони життєві перешкоди так брали, як... Доречно також відмітити, що Гуцул Андрій зайняв третє місце по стрільбі в районі. Нагороджується учень Важковецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Банар Микола за зайняте третє місце з бігу на 100 метрів на польових зборах. А також тут є на цьому святі присутні люди, які дуже хвилюються за своїх власних дітей, тому щоб їм трошки легше стало на душі, командування першої учбової роти вирішило вручити їм листи подяки такого змісту. Шановні батьки, ваш син Колотило Микола під час проходження військово-польових зборів в період з 12 травня по 14 травня 99 року зарекомендував себе як дисциплінований, старанний, відповідальний учень, який добросовісно виконував обов'язки командира відділення. За відмінні успіхи, високі результати при здачі нормативів по ДПЮ, фізичній підготовці, зразкову поведінку, Миколі було оголошено подяку на урочистому шикуванні учбової роти. Викладацький склад, педагогічний колектив, командування першої учбової роти дякує вам за хороше виховання сина і виражає впевненість у тому, що він і в рядах Збройних сил України з честю буде виконувати батьківський наказ і наші побажання по гідному виконанню свого конституційного обов'язку захисту батьківщини. Доброго вам здоров'я, особистого щастя та успіхів у праці. Я попрошу батьків Миколи підійти сюди. Сімейний дует запрошуємо, будь ласка. Дякую.
Лист подяки аналогічного змісту вручається також батькам Василкана Юрія. Я попрошу підійти, будь ласка. Мама. Мама, де? Будь ласка, мама, підійдіть. І такий же лист подяки вручається батькам Гуцула Андрія. Шановні гості, згадкою про сьогоднішній випускний вечір, це вже стало традиційно, для наших випускників буде пов'язана стрічка «Випускник 99-го року». І право пов'язати цю стрічку надається першим вчителям та класним керівникам. Я запрошую вчителів перших і класних керівників, хто були в цьому класі, пов'язати стрічки. На згадку про школу, про бал випускний, цю пам'ятну стрічку прийміть. На згадку про школу, про юні роки, ви, друзі, її збережіть. Голосніше. І може комусь з вас, коли пройдуть роки, захочеться подумки день цей вернуть. Згадається мить, як стояли отут ви і хто вам цю стрічку вручив. Я хочу нагадати, що класними керівниками в 11 класі були Бандалак Анатолій Миколайович, Романенко Валерій Васильович, Хитрова Інна Олександрівна, Василіка Тетяна Миколаївна. Як бачите, прекрасний корпус класних керівників виховують. І перші вчителі – Ткачук Майя Васильівна, Боднарюк Ольга Парфенівна, Яжук Галина Васильівна. Ми вас запрошуємо пов'язати. Я своїм буду шукати. Це тримають для Толі Миколаївича. Спасибо. Ми пропустили запас. Це моє. Завтра буде. Дай мені букет. Це тільки бери на одну ручку. Ці квітки ми вберемо, складай. Тебе? У мене що лише? Воля. Шановні присутні, я хочу нагадати, тут деяка неув'язка з світлом на стрічці, тому то є прохання, щоб тихіше було. Світло появиться, будуть мікрофони. За традицією, дні свят, як ви знаєте, наші випускники покладають квіти біля пам'ятника загиблим воїнам. Тому-то зараз наші випускники віднесуть квіти, а ми запрошуємо сюди на площадку випускників, які закінчили 20 і 10 років школи дому.
Коля! Єс, єс, єс! Жаль, ти не мочикнувся, так? Ну, бля, жалко. Ти з цим кадрі не мочикнувся, бля. Тут же говорити з ним. Та хлопці, а ну, ти ж не знаєш. Віталій Миколаївич, я поздравляю Віту, вона мене. Я поздравляю тебе. Молодець, заслужив зячку. Все хороше тобі. Коля, вже всі знають, що викладає руки. Може поцілуватися перед камерою? Може. А Настя сміла. Що, пішли? Що, Миколай, пішли? Я собі середньо буду. Вийти не ма, де моя медаль? Ви не бачите, де моя медаль? Хлопці, вставайте туди. Я 11 го за 3 бумажки цього мучився. Іди туди. Ви знімаєте? Ай, кажіть, що ви робите? Наливайте по 100 грам. От крепко ми його. Знаєте, ми воду п'ємо. Коля, що так багато? Ви то все у грудь любиш. Що, мало пити? Люда, по 50. Ти йдете ви? Ні. А добре то стояло. Інга, не бери дозор. Її бумажки. Що вас так палите? Юля! Що ж ти за ранку, дівчатка? Ти ж і мусю дівчат перед пустити. Справа. Спалишся поки. Дайте ще 100 грам. Бачиш, Миколаївич, я темний. Дайте ще 50 грам. Хватить ви там, Люда. Так, людських і дівчат не пускаю. Потом. Запила? Запила? Запила. Чи замішає? Запила. Діма, очередь, стоять! Наші чекси ведуть всі. Очередь, очередь. На, казан води. От хто зранку хотів. Так, а там вже перестрали. Ану, а хто хоче? По під руку чи за руку? Що, побувати? Я тут. Ей, що? Ну, я не знаю, що я в сторону. Але знову віці нема. Анатолій Миколай. А ми туди йшли з букетами, Миколай. Ну, да, я так. Сюди, сюди. Ти Гаю, ти. А у тебя? Беланжи от вам. Свого колективу, від свого імені, вітаю випускників з їх першим, скажімо, таким етапом у житті, що вони закінчили вже школу, отримали сьогоднішній день атестати. Вітаю батьків, що їхні діти завершили навчання, хоча по своєму досвіду хочу сказати, що в них турбот набагато додається. Бо то таке. Заплела, випроводила в школу і все. А зараз треба, щоб діти навчалися. Вітаю педагогічний колектив з їх черговою. Я все-таки хочу сказати, що це перемога. Випустити такий широкий світ дітей. Випускникам все-таки бажаю широкої, прямої і рівної дороги в їхньому житті. Щоб вони також успішно долали всі етапи в своєму житті, як сьогоднішній день. Ви знаєте, мабуть, що в житті випускника на його
шкільній стежині важливу роль відіграли перші вчителі. Тому то я запрошую наших випускників звернутись до перших вчителів. Будь ласка. Тільки голосно. Як ми любимо вас, наша вчителька перша, що вела нас світлий сонячний клас. І долоньки свої на обличчя зіперши, ми дивились на вас, прислухались до вас. Вчитель перший найкращий у світі, допоможе хвилину важку. І нехай тільки посмішки квіти ви зустрінете на своєму шляху. Учні усіх є перший вчитель, якого пам'ять збереже. Дозвольте всіх вас привітати і квіти ті подарувати. А зараз ми попросимо перших вчителів Майю Васильівну і Галину Васильівну поділитись враженнями про наших випускників, згадати минуле десятилітньої давності. Будь ласка, Майя Васильівна. Дорогі випускники, ще недавно ви переступили поріг нашої школи, де ви навчились писати перші літери, читати перші склади. Але шкільне життя, воно біжить бігом. Мені запам'ятались ви найбільше, адже ви мої перші випускники. Я пам'ятаю гарні зошити з п'ятірками Колі колотили, цікаві відповіді Юри Солов'я, перший вірш, який складала ще в молодших класах Юля Бась. А коли перевіряла твори, я завжди шукала зошита Діми Гоменюка, бо Діма напише щось цікаве. Колю Бадаря, який прочитав буквар до першого класу, в першому класі не хотів його читати. Сором'язливу Таню Ткачук. Мішу Ткачука, який любив дуже розв'язувати приклади. Шкільні роки лишаються у вас позаду. У вас вже не буде у вашому житті ваш шкільний дзвінок кликати на уроки. У вас будуть другі товариші, у вас не буде вчителів шкільних. Попереду у вас цікаве і незнайоме життя. Я вітаю сьогодні вас з одержанням державного документа. Хай доля завжди буде доброю до вас. Хай в житті вам зустрічаються тільки щирі і чесні люди. Дорогі батьки, хай ваші діти приносять вам тільки втіху і радість. В щасливу путь, дорогі випускники, хай здійсняться всі ваші мрії. Дорогі випускники, ось і настав той день, який поділив ваше життя на дві половини – безтурботне дитинство і невідоме ваше майбутнє. Позаду залишаються ваші шкільні роки, шкільні друзі, вчителі, залишаються ваші цікаві уроки, екскурсії, диспути, а попереду вас чекає таке невідоме і разом з тим загадкове майбутнє, і для кожного воно буде різне. Будуть удачі, будуть і неудачі, але завжди старайтеся перемогти їх, добитися свого. І сьогодні вам найщиріші побажання – здоров'я міцного, щастя, успіху в усьому, удачі вам завжди і всьому. Хай щастить вам! Добре! Випускника, так слово. Слово надається нашим випускникам. Такого класу. Не одразу звикли ми. Добре вчились, не одразу. Які терплячі все-таки, ті класні всі керівники. Вони то нас в кіно водили, то на екскурсію возили. Якусь ідею подавали, ходити в школу заставляли. А ще до пізньої пори водили з нами вечори.
Та ми в житті вас не забудем, і пам'ятати завжди будем, і слово, і усмішку ласкаву, то хитрувату, то лукаву, і ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике. Антоне Миколаївич, тож важливо, щоб саме тут, де сказали нам тепле слово, буде в пам'яті слово те, цього ж свята не буде знову. Я нагадую, що класними керівниками 11 класу у нас були Василіка Тетяна Миколаївна, Петрова Інна Олександрівна, Романенко Валерій Васильович і Бандалак Анатолій Миколаївич. Випускники, вручіть, будь ласка, квіти класним керівникам. Анатолій Миколаївич, дай пару поцілунків Михайловичу. Оскільки Анатолій Миколаївич був останнім класним керівником і вивів наших випускників сьогодні на шкільну площадку нашу, ми надаємо йому слово. Всім презентам тут. Шановні випускники, от і минула вже пора екзаменів. Цей останній місяць полетів надзвичайно швидко. Знаєш, ви можете ще згадати останній дзвоник, і ніби пройшло там декілька хвилин, і вже випускний вечір. Знаєш, в такому самому темпі проходить і все наше життя. Ви повинні це мати на увазі. Знаєш, тому я хочу сказати такі слова би вам. Значить, спішіть жити, тому що життя пройде, ви навіть не спієте зрозуміти, коли. Тож старайтеся за все своє життя зробити так багато добрих справ, щоб усі майбутні покоління могли вас згадати. Я хочу побажати вам після закінчення школи, щоб усі ваші бажання здійснилися, щоб хто куди хотів поступити, обов'язково поступив. Тож хто хотів зайнятися якимись домашніми справами, щоб всі його мрії збулися. Тож такого класу, як це випускний клас, я думаю, що у моєму житті ще не було і більше не буде. Значить, я дякую усім вам, що ви мене розуміли постійно. І думаю, що ви і в майбутньому будете добре спілкуватися з усіма оточуючими людьми. Та всього вам найкраще. Словами подяки звертаються до наставників наших випускників. Шкільне дитинство дзвоником злетіло, доросле починається життя. Нам щойно атестати всі вручили, дорогу в невідоме майбуття. Тепер прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні за ваше виховання і навчання. Спасибі, дорогі вчителі. Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були такі малі. За те, що нас любили, розуміли, спасибі, дорогі вчителі. Бувало біля дошки ми німіли, забувши теорему чи вірші. Спасибі, що ви лагідно сварили, шановні дорогі вчителі. І з кожним роком певною крапниця. Ми переходили із класу в клас. За вашу ласку, за вашу тривогу. Ми полюбили ніжно щиро вас. Спасибі, що були за батька і матір. Учили чесно жити на цій землі. Що нам не поспішали бійки ставить. Спасибі, дорогі вчителі. Вже позаду залишились уроки. Екзамен нам більше не здавать. Минуло 11 шкільних років. І нам сьогодні хочеться сказати. Що будемо ми чесно жити, творити, мислити, як ви вчили нас, свій край безмежно віддано любити, і як це робив славетний наш Тарас. І день такий святковий, урочистий, дозвольте вашу працю шанувати, і всього серця цей танець подарувати. А зараз вашій увазі пропонується танець наших випускників. Вони були активні в художній самодіяльності. Подмога.
Ми до батьків сказати хочемо слово і привітати щиро від душі. Найкраще пісню прочитати, найкраще прочитати вам вірші. Бо без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без вашого родинного тепла. У клін воді, батьки кохані, цей день такі святкові, за ті важкі години рані, за золоті ваші серця, що все віддасть любому зливі, тільки ми були щасливі. Дарунків золота немає, щоб до ваших ніг зложити, отак тут спільно присягаєм, що доки тільки будем жити, любов сердець ваших дітей вам. Дорогі діти, швидко проминув час, і не встигли ми озирнутися, як ви стали дорослими. Дорослими, але нашими дітьми. Позаду залишилися недіспані наші ночі і тривожні дні. Серце матері, як серце спійманої пташини, стукотить і шепоче: Господи, хоч би не заболів. Що зробити, щоб було дитині добре? Що далі рій думок? А далі буде те, що з вам назначено вашою долею. За старим звичаєм, хочу вам побажати, щоб доброї путі. І кожна мати, переживаючи, просить Бога: Господи, дай Боже здоров'я, щастя, долі, добра. Тож добрий час, щастя, здоров'я і долі вам. Дякую.
середину, кому попаде, я на середину. Мають в руках, хай вас доля й удача, усюди чекають, вони вірять і мають надію на вас. Хай рушник принесе вам успіх і надію, збереже і врятує вас від біди. Ми завершуємо першу частину нашого свята вальсом батьків. Випускники і батьки запрошуються на танець. Закінчується. Я хочу нагадати, що зараз, в зв'язку з тим, що немає світла, ми і випускники потанцюємо під живу музику, а після буде світло, танці будуть продовжені. Thank you.
Тебе на шею снимаю.